На одному з провладних ресурсів близьких до Мукачівської міської ради днями з'явилася інформація про те, що міська влада закликає жителів подавати свої пропозиції щодо будівництва нового парку в мікрорайоні Росвегово. Йдеться про півтора гектари на пустирі позаду будівлі відомої мешканцям району як Багіра. Проект рішення розглядатимуть уже на черговій сесії Мукачівської міської ради. У проекті рішення ідеться, розглянувши клопотання юридичних осіб, втім котрих саме юридичних осіб міська рада Мукачева не вказує, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. Мукачівська міська рада вирішила припинити право постійного користування земельними ділянками комунальної власності територіальної громади міста Мукачева на підставі пункту 3 мирової угоди від 18.09.2006. Укладеною між директором ВКТ Монінвест та міським головою міста Мукачева, затвердженим ухвалою господарського суду Закарпатської області, виданого виробничо-комерційному товариству Монінвест, площою, розташованими в місті Мукачеві в районі вулиці Росвигівська, цільове призначення для будівництва та обслуговування гостинично-розважального центру, державному реєстратору зареєструвати право власності та інші речові права право користування в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно на земельні ділянки з Цього рішення контроль за виконанням даного рішення покласти на начальника управління міського господарства Мукачівської міської ради Блінова та постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин. Цікаво, яким рішенням Мукачівська міська рада збирається влаштувати парк на приватних землях, що неодноразово доведено у судах різних інстанцій. Глянемо на судові рішення. Колегія суддів Вищого адміністративного суду України розглянувши в порядку письмового провадження в приміщенні суду справу за касаційною скаргою Мукачівської міської ради закармів. Закарпатської області на ухвалу Львівського апеляційного адміністративного суду за позовом Мукачівської міської ради Закарпатської області до виробничого комерційного товариства «Монінвест». третя особа Мукачівський міський відділ земельних ресурсів про вилучення земельної ділянки. За цю ділянку суди тривають вже чи не 20 років. Так, у грудні 2006 року провадження у адміністративній справі закрите з підстав укладання між сторонами мирової угоди. Господарський суд Закарпатської області на підставі заяви виробничого комерційного товариства «Монінвест» Інвест від. 5 вересня 2008 року поновив провадження у адміністративній справі ухвалою суду від 13 листопада 2008 року за заявою відповідача провадження по адміністративній справі закрите. Тоді Мукачівська міська рада подала до Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області заяву про перегляд ухвали господарського суду Закарпатської області у справі за позовом Мукачівської міської ради до ВКТ Монінвест про вилучення із постійного користування земельних ділянок за нововиявленими обставинами. Уже в січні 2014 року ухвалою Львівського апеляційного адміністративного суду скасована ухвала Мукачівського міськрайонного суду від 14 червня 2011 року. Про перегляд ухвали за нововиявленими обставинами. Задоволення заяви відмовлено. Вищий адміністративний суд України закриває провадження у справі, якщо я така, що набрала законної сили. Постанова чи ухвала суду з того самого спору і між тими самими сторонами Провадження по вказаній справі не допускається. Тож і виходить, не дивлячись на правила законності, в Мукачеві йде спроба встановити якісь власні норми. За шматок землі у Росвегові мерія міста програла всі суди. Цілком імовірно, що саме затягування розглядів справ та судові процеси так і не дозволили власнику земельної ділянки привести її до ладу та впорядкувати територію. Зараз на сесію міськради знову виносять рішення, щоб відібрати землю від товариства. Нагадаю. До земельної комісії входять абсолютно лояльні до команди Андрія Балоги. Представники їхні, так би мовити, підлеглі з партії за майбутнє опозиційна платформа за життя. І власне представники команди Андрія Балоги, який, до речі, випадково виграв мільйонний тендер на продукти харчування для школярів. Це схоже на грубе справил. Добре б, якби родина мера показала приклад і відмовилася б від частини землі, якою володіє на користь громади. Це був би гарний прецедент. Нагадаємо, ми вже розповідали про 11 гектарів земель від Червоної гори до постадаї оформлених на підставних осіб близьких до владних родин. Про колишній амфітеатр та десятки гектарів земель у власності членів родини Мукачського міського голови та нардепа від Мукачева. Не на камеру наші джерела повідомляють. Обидва балоги, батько та син пробують встановити в Мукачеві свої правила, втягнувши в цю гру депутатів міськради. Редакція М. студіо звертається до всіх силових органів, які її мають слідкувати за законністю. Всі мають зрозуміти, громада розвивається за сплачені податки. Всі махто веде діяльність на території міста, а влада тимчасово обрана за гроші платників податків має створювати Ага для людей за можливостями і якомога часто.